третьому турі прем'єр-ліги Шахтар на виїзді зустрічався із Орею. Чемпіонат гірники відкрили ще наприкінці серпня перемогою над Колосом, але через паузу ФІФА та перенос попередньої гри майже на місяць не мало офіційних поєдинків. У стартовому складі від Луїша Каштру можна відзначити появу трьох молодих гравців. Анатолій Трубін зайняв місце у воротах, Монор Соломон вийшов на позиції атакувального півзахисника, а на лівому фланзі оборони дебютував Віктор Корнієнко. Команди максимально жваво розпочали гру вже на старті, створивши кілька небезпечних моментів. Голів довго чекати також не довелося, і на 17-й хвилині гірники відкрили рахунок. Марлос на дальній штанці замкнув простріл з лівого флангу. В цьому епізоді слід відзначити, що автором гольової передачі став саме дебютант Віктор Корнієнко. Я доволен своїм дебютом. Я чекав цього. В принципі, я доволен. Все вийшло так, як я хотів. Волнення, звісно, було. Это... приемлемо. То есть всегда, когда такое случается, каждый игрок переживает, волнуется, то да, у меня было чуть волнение, но это хорошо. Я перетерпів, вийшов, доказав, то есть і волнення пройшло нормально. Щоправда, вже за 3 хвилини луганчани відігралися, коли Кочергін влучно пробив у ближній кут, а потім отримали право на пенальті після падіння Кабаєва у штрафному майданчику. Я посмотрел сразу повтор, потому что я был на 100% уверен, что это ошибка судьи. Посмотрев повтор, я в этом убедился, потому что я помню этот эпизод. Я был верховой мяч, и сначала я бежал, смотрел на мяч, потом увидел, что передо мной футболист просто остановился, специально еще развел руки в стороны, что я ни в коем случае, потому что это уже много лет в футболе, знаю, что если ты там ставишь руку на спину там, или какой-то толчок, то это всегда чревато нарушением правил. То есть я специально развел руки в сторону и восстановился. Если было какое-то там малейшее касание моей груди в плечо футболиста, ну так... В течение игры таких эпизодов, ситуаций в игре бывает там 10-15, и тогда пусть ставят 10-15 пенальти там, в разные ворота. Юрченко з точки не промахнувся і вивів господарів уперед. Наприкінці тайму дві гарні нагоди мав Алан Патрік, проте спершу з його потужним пострілом упорався голкіпер, а в наступному епізоді після удару бразильця зорю врятувала штанга. Відігратись команді Луїша Каштру вдалося в самому дебюті другої половини. Під час подачі корнера Сергій Кривцов увірвався на ближній кут воротарського і головою вколотив м'яч до сітки. В заключній 30-й хвилинці суперники стали діяти обережніше і небезпечних моментів майже не виникало. Мав шанс Громов, проте з вигідної позиції пробив вище воріт. Шахтар відповів ударами Корнієнка зі штрафного, Тайсона і Коноплянки здалеку. Втім, забити переможний м'яч жодній з команд не вдалося. З нашої сторони було багато... особенно в первом тайме, индивидуальных ошибок, какой-то технический брак. Вот. И, конечно же, не хватило реализации впереди. Но во втором тайме сыграли лучше, но все равно, видимо, чего-то не хватило для победы. 2-2 Шахтар і Зоря ділять очки. Вже у середу гірники проведуть свій наступний матч, перенесений поєдинок другого туру проти Львівського Руха. Своїми враженнями від матчу з Орею поділився головний тренер Шахтаря Луїш Каштру. Була дуже складна гра, тому що ми в определенні моменти гри зробили для себе цю гру складною. Сложності, через які ми пройшли, особливо в першому таймі, ми їх анулювали во втором таймі. В першому таймі у Зорі завжди було пространство, щоб грати між нашою лінією полузащити і лінією оборони. І це було рішаючим для того, щоб вони контролювали гру в течение першого таймі і створювали складні моменти для нас. Несмотря на то, что мы также создали несколько моментов, чтобы забить гол, это были моменты, где просто из недостатка удачи мы не смогли их реализовать. Но потом начался второй тайм, где сложности были намного меньше, мы аннулировали игру Зари. В первом тайме у нас было 10 ударов в наши ворота со стороны Зари. Во втором тайме было всего 3, потому что мы смогли отбирать у них время, мяч, место. Мы смогли сделать то, чего игра требовала. К сожалению, 2 очка мы оставили, но путь будет длинный, будет очень много баталий. В сегодняшней баталии мы не победили. Проигранная баталия, проигранная игра. Но без всяких сомнений у нас в голове остается. Если бы мы сделали все то, что мы можем сделать,
добавки, кремчики. Ми б сьогодні добились того, чого ми хотіли. 3 побідних очка. Свій наступний матч Шахтар проведе вже у середу, коли в перенесеній грі другого туру зустрінеться з Львівським Рухом. 21 вересня – день народження святкує президент футбольного клубу «Шахтар» Рінат Ахметов. До привітань на офіційному сайті гірників і сторінках у соцмережах активно долучилися вболівальники команди. Зичили традиційно міцного здоров'я, миру та щастя, процвітання, нових звершень і титулів. Також фанати бажали якнайшвидшого повернення оранжево-чорних до Донецька на рідний стадіон «Донбас-Арену». Цікаво, що вітання надходили з різних країн, навіть таких екзотичних, як Коста-Рика. Окремо вболівальники відзначали великий внесок Ріната Ахметова в сучасні успіхи клубу та висловлювали сподівання, що попереду на гірників чекає ще більше яскравих перемог і грандіозних досягнень. Нагадаємо, Рінат Ахметов очолив «Шахтар» восени 1996 року. За його президентства команда вже здобула 34 трофеї, 13 чемпіонських титулів, 12 кубків і 8 суперкубків України, а також перший в історії «Шахтаря» євротрофей – Кубок УЄФА. Наразі гірники є не лише лідерами українського футболу, а й уходять до топ-15 клубів Європи за рейтингом Союзу європейських футбольних асоціацій. Цього сезону «Шахтару» 15-те протягом останніх двох десятиліть братиме участь в основному раунді Ліги чемпіонів.